перший інфікований коронавірусом українець, житель Чернівців, одужав. Такі результати першого тесту. Контрольну перевірку чоловіку проведуть через два дні, якщо все добре, випишуть. Водночас в Україні підтверджені два нові випадки коронавірусу. Це дві жінки з Чернівців. Вони ізольовані. Одна була за кордоном, в іншої перший результат діагностування був негативним, другий підтвердив наявність коронавірусу. В області із підтвердженим діагнозом госпіталізовано четверо буковинців. Від початку виявлення хвороби ушпитали із підозрою 30 людей, з них троє дітей, п'ятеро вже виписали, в них вірусу не знайшли. Всіх контактних осіб з першого дня так само відібрано відповідно зразки для відповідного діагностування, підтвердження чи спростування захворювання в них на коронавірус. І ми чекаємо найближчий час, мені здається, це буквально до завтра до обіду, стосовно того вже їхніх результатів.